здоров'я. Ми з вами в програмі «Цивілізація» на каналі ТВ. Мене звати Юрій Макаров. Цей тиждень, якщо ви помітили, на ТВ у нас йде під знаком Гоголя Миколи Васильовича. 1 квітня в понеділок ми відзначили його день народження. І впродовж тижня, так чи так, повертаємося до цієї постаті. І черговий наш гість, у якого ми можемо отримати інформацію з перших рук, мій товариш Юрій Володимирович Джулай, філософ, культуролог і впродовж останніх багатьох років. Такий прискіпливий дослідник Миколи Васильовича. І, зокрема, вочевидь, слухай, таке враження, що Гоголь – це континент, який досліджений вздовж і поперек. Кожна літерочка, кожна комочка вже стала предметом для дисертації. І менше з тим, що ще можна сьогодні відкрити для науковця, не популяризатора, не ідеолога, не поета, а для науковця, що можна сьогодні відкрити нового на цьому континенті? Дякую за запитання. Воно дуже слушне і дуже, з одного боку, складне. Тому що можна сказати так, що в сучасній десь методології, яка на перетині існує філософія літературознавства, можна віднести ім'я Гоголя до такого певного, того, що називають дискурсом. Тому що є певний цикл авторського, так би мовити, академічного видання, є коментарі, так би мовити, першого порядку. Є, так би мовити, статті, які уточнюють до питання щось. І те, що називається, є, так би мовити, спроби відомі реконструювати творчість, починаючи від рукописів, і слідковувати, як вони реалізуються, як вони, так би мовити, реалізуються в тексті. Є, так би мовити, спроби побудувати, так би мовити, творчі біографії. Є, в принципі, так, велика школа Гоголя, яку була започаткована давно і має дуже багато імен, починаючи з 31-го року, від праці там, присвячених Гоголю цілого циклу, аж до життя видатних людей і видатних письменників. Достатньо сказати, що ми маємо перед собою дуже багато цікавостей до Гоголя з боку класиків світової літератури. І тому наважитися... Починаючи з Меріме. Ну і Сен-Бьов, може і того, що зробив Тургенєв, власно, для Гоголя, а і тому починати, так би мовити, якось з якоюсь апріорною метою, це дуже важко. Я б сказав, що шлях до цієї роботи пролягав спочатку від того враження, яке справив Юрій Михайлович Лотман колись на конференції в Харкові. Коли ще в 80-ті роки він був, звичайно, зіркою літературознавства і лідером, одним з лідерів Тартуської московської школи, семіотичної школи літератури. Ми були, звичайно, всі в захопленні від способу читання, який пропонував школа Лотмана по вторинним моделюючим системам. І це якось було на перетині того, що філософія якось йшла не то ще до літературознавства, вона йшла, так би мовити, до певних імен, існувала певна мода, треба було рухатись до роботи Вархайту Дмитрода Гадамера, популярно було бути, займатися герменевтикою. А з іншого боку, такий широкий... Ти знаєш, коли ти кажеш, популярно було займатися герменевтикою, я думаю, що на всій території нашої колишньої країни, може, я розумію, що це була мода, я в гарному математичному розумі слова, де сходилися, так би мовити, через певний час філософи, літературознавці. Ну, так чи інакше, так би мовити, вони сходились на ім'я Гадамер і на тому шляху, яка йшла герменевтика до
скажімо, до літератури, чому філософія є, наближається до літератури, і це одна з тих царин, де інтенсивно йде обмін ідеями. І от цей семіотичний аналіз, ну, паралельно був з ремнестикою. Причому він, так би мовити, давав дуже цікаві точки сходження, які ніхто не очікував. Ну, наприклад, дуже всі любили формальну герменевтику. Вважалося, що всі повторювали ту формулу, яку не любив Гадамер в герменевтиці. Це те, що ми краще з часом знаємо, ніж сам автор. Час проходить, ми його розуміємо краще, бачимо всі там конотації. Можемо ширше подивитися на контекст того літератури, який був світовий і так далі. Тобто ми так би мовити повільно рухались в такий образ читача, такого, який не емпіричний, а такий от розумецький, такий от дистанційований. І нам здавалося, що тут семіотика нам дуже допоможе, тому що вона, так би мовити, прискорює цей процес читання. Вона перетворює це читання на код. І це була одна з тих царин, яка так би провокувала займатися швидким читанням Гоголя. От. Спробувати почитати його всього, так з точки зору, так би мовити, от таких кодів, які мігрують один до одного. І результат, я б сказав би, з одного боку був, і були цікаві результати, але вони з часом, так би мовити, вичерпали себе. Вони вичерпали себе, я би сказав, з точки зору такої довіри, тому що... Чому, власне? А, ну, такої довіри, тому що... Все досмоктали до дна? Ні. Тут... Чи почали висмоктувати з пальця? Виникла ситуація, так би навздогін. Наздоганяти почали інтенсивно читати паралельно Ролана Барта, Умберто Еко, ага. Мішеля Фуко, значить, того ж Гадамера. Ну, почалось перечитування, і цей... Варіант, так би мовити, виникла і ситуація, при якій треба було поставити собі точно якийсь реальний співвідносний результат між твоєю методологією, яку ти пропонуєш, або ти до неї тяжієш, і той результат, який ти отримаєш. Треба отримати якийсь науковий результат. І справа полягала в тому, що наміри... І тут ось що цікаво. Справа полягає в тому, що, скажімо, видатні популярні, скажімо, ну, я сказав, зіркові методологи, там, Крістіва, там, скажімо, той же Умберто Еко, попри те, що вони демонструють нам серйозні методологічні роботи, вони завжди працюють з одним якимсь твором. Ну, двома. Ну, це не так мало, я перепрошую. Ні, справа полягає, полягає в тому, що вони, так мовити, і ця ситуація полягає в тому, що взагалі-то літературознавство – це така обережна царина, в якій, так би мовити, я з власного досвіду не можу рухатись приблизно в такій схемі, що якщо я знаю Гоголя, ну, дещо, глибоко, так. То я знаю автоматично Тургенів. Це просто острови, світи. Таким же чином не можна говорити, що знаючи, скажімо, того ж Гоголя, я прекрасно знаю Некрасова. Таким же чином не можна говорити, тобто вся ця планета має в літературу вивчатися, нас навчили говорити про те, що є періоди спілкування письменників, є, так би мовити, метод, сюжети і так далі, тобто є такий от та звична для нас стильова модель історії, але справа полягає в тому, що зараз, на мій погляд, вона має перевірятися буквально на кожному авторі. Так чекай, якщо я хочу все це спрощувати, так мовити, до свого рівня розуміння, от, це означає, що далі ти заглиблюєшся в якогось іншого, в якогось окремого автора, то менше ти схильний бачити загальну картину культурного процесу. Ні, я б сказав би, справа не в тому, що ти не можеш виходити. Автори самі відкривають, тексти самі відкривають ці двері в світ. Але треба намагатися якомога довше, я б сказав би, перебувати в самому тексті. І це не дається, так би мовити, просто перечитуванням, просто формальним перечитуванням. Ну, що я поясню?
придумувати не треба. Формальна російська літературознавча школа, прекрасна школа, вона, де лідери цієї школи прекрасно знають багато мов, і перш за все французьку мову, тому що говорити про російську літературу, ну, скажімо, 19 століття, першої третини, неможливо без того, щоб не говорити про французьку літературу. Люди говорять взагалі, ті, хто читає, головне вчить французьку. І це важливе становлення, так би мовити, російської літератури, йшло через те, що було б інтенсивна перекладацька діяльність. Ти хочеш сказати, що російська література, так би мовити, черпала образи, починається отут провокація буквально з цієї фрази, про що ви сказали. У формальній школі було чітко сказано, що є приблизно 5 параметрів, по яким ми можемо говорити про таке спілкування. Це, так би мовити, запозичення ідеї, це експеримент, це, так би мовити, ремінісценція, це уява, так би мовити, і плагіат. Так. Ну, справа полягає в тому, що я не те, що не прихильник цієї концепції, я просто від неї поступово відійшов. Справа полягає в тому, що російська література формується. Що означає, що література формується? Чисто в емпіричному плані потрібно сформувати читача, який очікує, так би мовити, щось, що йому буде цікаво читати. Він начитався Анну Радкліф, і йому вже тут стоїть, він не може це читати. І тому жіночий цей роман, так би мовити, стрижковий роман і так далі, який приворожує і так далі, містичний жіночий роман. Але справа полягає в тому, що він очікує. І от це були пошуки, дуже довгі пошуки, особливо журнальної діяльності по формуванню рубрик, в яких, так би мовити, можна очікувати на продовження. Тобто є певний ритм, так би мовити, у читача. Він чекає, він підписується на цей журнал видається і певним чином знайдена, так би мовити, ці рубрики. Оцей, і тому дистанція між читачем і письменником десь приблизно, я б сказав, з 1762 року, аж так туди забираючи від Катерини, від журналів московського, журналів для проведення, так би мовити, часу в напруженому читанні такому, аж до початку, скажімо, 19 століття, це пошук форматів, і нарешті він був винайдений. Це рубрики, там, де є словесність, там, де є історія, це, де є зовнішня, внутрішня історія, там, де є мода і суміш. Тобто справа полягає в тому, що сформовано такий формат, який можна продовжувати. Можна, так би мовити, очікувати на те, що, так би мовити, читач буде очікувати. Якщо я правильно розумію. І тому письменник читає ці речі. Чекай. Тут треба весь час, оскільки ти летиш в якомусь своєму просторі, а я маю розставляти ці віхи. От. Якщо я правильно тебе зрозумів, то літературний процес – це не стільки письменник, скільки читач і його сподівання, під які письменник підлаштовується. Да. Ну, можна сказати, і так підлаштовується, і нарешті, так би мовити, не тільки підлаштовується, а очікує ефекту довгого читання. Відомий літературознавець, взагалі, Михайлов, він сказав, що, в принципі, німецькі романтики чітко визначили, що, в принципі, таке читач. Вони визначили, що цікаво це означає, що це має бути, ну, скажімо так, тавтологія, може, цікавий сюжет, але 100 сторінок в день. І тому треба було орієнтуватися на те, щоб, так би мовити, такий темп забезпечити читання, щоб була вражаюче, так би мовити, читання, і обмін думками і ефект піднесення від читання, який породжував, так би мовити, питання, звідки це ж так взялося. І з'явилася критика, яка пояснює, ну, чому так, такий ефект є. Такий, як у фізиків якийсь певний ефект є, вони досліджують. Такий от ефект читача виник. Причому захоплення. Причому читача певної літератури, він просто очікує. Він з нетерпінням чекає, коли письменник напише. Так само, ну,
індустрія Вальтера Скотта, вона ж вивчалася, угу. так би мовити, спадщина. Вона ж досвід Вальтера Скотта був дуже важливим. Переклади перевершували видання, сукупне видання на той час перевищувало 1 мільйон екземплярів. Це фантастичне. Уявити собі неможливо, що в той час так було. Це навіть зараз, скажу, це не дуже просто це неможливі уявити. Речі, правда, це не за один, не за два, не за три роки, не за 10 років, да? А сумарно пораховано. Це, наскільки переводячи на наші поняття, якась Джоан Роулінг. Є, може і так, але треба зрозуміти, що починає формуватися взагалі стратегія письменницька, той же, яку не обходить Микола Васильович Гоголь. Ми видаємо повісті, ми видаємо оповідання, потім ми видаємо зібрання творів. Угу. Ми живемо з цього, врешті-решт, ми живемо, намагаємося принаймні жити з цього. Виникають видавці, які, так би мовити, розуміють читача і вже, так би мовити, працюють в цьому напрямку. Так би мовити. Тобто це не означає, що це вже окупна, так би мовити, дуже індустрія, але, так би мовити, що стосується, так би мовити, видавництва журналів, там можна передивитися, як вони, так би мовити, угу. передаються з рук в руки, точніше, політика там важлива має значення, фінансовий бік теж не. Але справа полягає в тому, що я просто хочу сказати, що в цей час переживала таку ситуацію не тільки Росія. Таку ситуацію переживала Німеччина. Тобто філософія була, музика була, живопис більш-менш був, більш-менш ми погано, не те, що знаємо, ми потім познайомимося з паралельним існуванням живопису в Італії німців і російських академіків, а точніше, це не стипендіати, так би мовити, російської академії, які вчаться в Італії. От. А під наглядом, між іншим, німецьких часто, німецьких художників, там, того ж Вербека, от. І якого застав Іванов разом із Миколою Васильовичем. І от вони формують літературу. І вони йдуть таким же шляхом. Але цікава частина в цьому процесі в Росії. Ми підглядаємо, точніше, от російська література підглядає туди в німецькі коментарі переклади. Розумію. Тобто це ситуація, так би мовити, стати, врахувати досвід. І є обмін, інтенсивний обмін, так би мовити, курйозними історіями, обмін, так би мовити, і підручниками щодо російської літератури, які написав нібито, так би мовити, автор, який не знав російської мови, йому написали. Так би мовити. Тобто є курйозні речі, є глибокі речі. І тут треба говорити про велику, так би мовити, ще авторитети, які, так би мовити, в трикутнику, якого жив Гоголь. Не можна сказати, що це абсолютний трикутник. Гоголь завжди був людиною, яка знаходила, полемізувала будь з ким. Якомога довше. Чому? А у нього були великі результати. Це така вдача? Да. Чи це така талант. Технологія? Так, ні, це талант, не технологія, а талант. Це стосується, скажімо так, Адоєвський авторитет, без сумніву, усіх відносинах, Пушкін, Василь Андрійович Жуковський. Цей трикутник для нього з одного боку абсолютний. Але він іноді попадав в такі ситуації, при яких, якщо Адоєвську не поконати, то писати є проблема, тому є проблема в письмі. Тому що творча ситуація іноді справа, ми товариші, але творча ситуація приводить іноді до конфліктів. Навіть інтелектуальних, таких сильних інтелектуальних конфліктів, які позначаються. І там це є присутнє. Але головне, так би мовити, що було? А головне було обмежити себе, так би мовити, певним текстом. Таким текстом були «Мертві душі». Чому це було вибрано свідомо? Тому що «Мертві душі», так би мовити, все ж таки це, попри це роман, але, так би мовити, за методологією, яку засвоїв Гоголь дуже глибоко, поетику взаємовідносин живописного слова, живопису, так би мовити, скажімо, прози. На цієї взаємозбагачення, яку він засвоїв, він не назвав її поемою.
А справа полягає в тому, що так би мовити. Це було новаторство? Ні, ну це була пошук, так би мовити, це спроба була, ну у нього є в лекціях, так би мовити, особливо в лекціях по літературі, там би мовити класифікація того, що роман і поема. Я не торкаюся цих речей, я просто хочу сказати, що більше це за методологію. Це, ну, ми смикчимо дуже багато таких серйозних речей, звідси одне, скажімо, це роман, він по ідеології, так би мовити, забрав 17 років життя Гоголя. Це страшно сказати, це 17 років. По-друге, це без сумніву успіх першого тому, без сумніву це ситуація дуже складна з другим томом, версія перша нібито спалюється, далі все через це. Потім з'являється виписка, переписка поміж листування поміж друзів. Вибрані місця поміж листування з друзів. І потім з'являється, значить, вимога знов писати. І з'являється, так мовити, ніби завершений 11 глав тому. І трагічний кінець. Чекай, я тебе хочу перервати, тому що ми маємо йти на паузу для того, щоб не переривати тебе на півслові, то я тебе на півфразі перериваю. Ми повернемося в ефір за пару хвилин. Ми повертаємося до студії, де розмовляємо з Юрієм Володимировичем Джулаєм, одним з провідних, принаймні, українських фахівців з творчості Гоголя. Що ти там мимрися? Ну, я просто хочу сказати, що якщо буде Павло Володимирович Міхід дивитися, що я розумію своє місце і хочу сказати, що я дуже вдячний, перш за все, всім гоголізнавчим людям, які керують гоголізнавчим центром, які, так би мовити, звернули увагу на те, що я писав. Ага. І не тому, що мені треба. Я знаю просто рівень цих людей. Я на цьому закінчую твої реверанси. Ми закінчили на вибраних містах із переписки з друзями. Да. Так? І, значить, і крім того, так би мовити, тобто це досить кумулятивна праця, при якому письменник нібито йому, але він щось знаходить і він починає переписувати. Він там робить редакцію там трошки в Тарасі Бульбі. Рим починає писати. Чекай. От це для українського сприйняття Гоголя один з принципових моментів. Друга редакція Тараса Бульби. І дуже важливо для нас зрозуміти, навіщо це робиться. Перше, що я виписав для себе, це тексти, які в усіх на слуху. Там перший варіант 35-го року. Тарас був большой охотник до набегов і бунтов. 42-й рік. Неугомонний, вічно он считал себя законним защитником православия. В першій редакції козаки, в другій редакції русские. Да? І в першій редакції такі тексти, як «Пусть славиться во веки веков святая православная русская земля», не можна навіть уявити. У другій редакції це просто, можна сказати, стрижень. А що сталося за цей час з Миколою Васильовичем? Хіба він не чув, так би мовити, фальш цієї інтонації? Ні, ну я б не говорив про фальш, я б говорив про те, що Микола Васильович розділяв ту точку зору на якобінську диктатуру і французьку революцію, яка, так би мовити, була загрозу. Тобто це результати реакції на ті друковані роботи, які виходили в Лондоні, перекладалися потім російською мовою, реакції на якобінській диктатурі, які той час виходили. І на мій погляд, саме, ну я б не хотів би зараз, боюсь зробити, у мене там є аналітика. Скажи від себе, врешті-решт, маєш право. Справа полягає в тому, що, так би мовити, це бачення перспективи енергії зусиль. От історичної перспективи зусиль. Тобто, це енергія, що означає? Що він енергія. Злякався? Ні, енергію. Куди енергію спрямовувати? Ага. Чи навпаки знайшов для себе? Це ж ідея слов'янства. Ви ж маєте зрозуміти, що вона ж не була, так би мовити,
просто фольклорною, вона не була просто, я б сказав би, етнографічною. Так. Це ж не просто, так би мовити, зібрання, так би мовити, слов'янської народної поезії, так би мовити, сродності. Ну так, за цим стояла якась далі доктрина. А справа полягає в тому, що, так би мовити, це ситуація перспективи розгортання імперії. І якщо ви не помітили, там справа полягає в тому, що ви не помітили, там з'являються такі фрази «народ», «нація», «народ», угу, «нація» через кому. А це ситуація націотворення. І є роботи, так, цей процес іде паралельно, іде процес осмислення нації в Німеччині, у Франції, починає формуватися певна, так би мовити, ідеологія, література і нація, література і національна література, література і роль генія в літературі, чи на впливі на націю. І тому, так би мовити, тут нічого надзвичайного нема, але справа полягає в тому, що виправив серйозно. Виправив серйозно, тому що, ну, у нього там деякі речі були, там конфлікти всього, саме з цього приводу, те, що там були непорозуміння з Бадянським, вони там дивилися на цю ситуацію по-різному. Але головне – це те, що, так би мовити, мені здається, що це було виправлено, це моя особиста точка зору, це було виправлено, так би мовити, ну досить неорганічно. Неорганічно. Ну, тобто, ну, як ото напис на тексті, то дописана така річ, тобто виправлення. Ну, але у нас з тобою іншого, є інший досвід. Але з іншого боку, так би мовити, не треба говорити, що це якась мімікрія. Це свідома позиція. Ні, можливо, це цілком це щиро. Це свідома щира позиція і так далі, тому що, ще раз повторюю, це точка зору про те, що ця енергія Тараса, ось енергія, куди її треба спрямувати. Це перерозподіл, так би мовити, енергії, отої історичної, яка була позаду, і її перспектива. Це перспектива цієї енергії. Ну, чекай, а чи не складається у тебе враження, що, власне, ось цей щирий запал, в якому Гоголь кинувся, мовити, захищати слов'янську справу під прапором руського царя, що воно, власне, його почало руйнувати зсередини? Ні, ну, я взагалі приймаю, от, я, чесно говорячи, займаючись суто, я б сказав би, ну, текстовим аналізом, можу сказати, що, ну, хоча здоров'я у Миколи Васильовича було не фантастично. Ну, не блискуче. Ну, у багатьох людей тодішньої доби було не блискуче здоров'я. Не блискуче і так далі. Але я думаю, що Смірнова-Чікіна мала рацію, коли ще в 59-му році написав, що особливо приділило увагу цій ситуації з смертю Миколи Васильовича Гоголя. Вона звернула увагу на те, що в другому році діти, онуки, так би мовити, ті, хто підписував, так би мовити, висновок про причини загибелі Гоголя, відмовилися від цього. У другому році, в 1902. І вона вважає, що це було, принаймні реконструкцію задуму не можна, але сходження там би бути є. Ну, і версія того, що Микола Васильович був хворів на тиф, це була людина, яка перенесла слабку форму тифу, нібито. А зневоження організму, так би мовити, приводить до страшних речей, якщо його якому тоді планували. Тобто він є, так би мовити, ситуація, мабуть, в яку він попав без виходу. Я не хочу займатися цією реконструкцією, тому що вона вимагає серйозних зараз сходження всіх всього написаного. Ну, тут можна привести ці точки зору, але в чому сенс розмови про це? Щоб просто їх звести і сказати, що ми до кінця не знаємо. Тобто треба займатися серйозною аналітикою цих текстів, всіх учасників, всіх подальшої долі. Ну, за римською традицією, там взагалі, Чіменова-Чікіна взагалі, там би мовити, ну, скажімо, за римською традицією, кому це вигідно було, так би мовити, знайшла. Ну, не те, що знайшла, а
так, між рядків. А викладе, будь ласка, цю версію, тому що навряд чи хтось зараз побіжить читати перше джерело. Ну, справа полягає в тому, що достатньо подивитися, хто потім очолював синод Тургенів. Ну, вважається, ну це немислимо, так би придумати, тобто звинуватити, але, так би мовити, така там версія така існує. Ну, достатньо подивитися, ну, скажімо, Паламарчук, козацькі могили, з якому чітко прописано, скажімо, хто приймав участь в ексгумації, так би мовити, тіла Гоголя 31 травня в 31-му році, да, здається. І хто там приймав участь, хто за що за письменники стояли, що за письменники зробили, скажімо, з сюртука Миколи Васильовича Гоголя, палітурочку на видання творів його. Тобто, і в той же час ці люди займалися історією церков в Москві. Тобто, от такі банальні речі, такі, мовити, у Петро Паламарчука є. Він вже все це прописав, і можна подивитися, скажімо, в інтернеті на ім'я цих людей, так би мовити, хто то був присутній, і їх подальшу історію. Ну, тобто, я зараз попрошу наших режисерів, щоб вони швиденько виклали посилання на матеріал в Гуглі. Зараз вони будуть на екрані. От. Які висновки з цього? Я би так сказав. Це було найвище напруження, якого може витримати людина. Да. І вона була фактично одна на одинці. Він Аксакових дуже просив, щоб якось зачепитися, щоб у них перебути під Москвою цей період зими. Ну, так не вийшло. От. І я не говорю, що могло бути інший спосіб. Тобто, справа полягає в тому, що я б хотів би повернутися до якогось текстового виміру, тому що там якісь результати є емпіричні. А я б не хотів би переходити на таку, знаєте, життєву тему, яка завжди існує. Ну, там питають, ну, такі теми, ну, Гоголь і там його відношення до смерті, власне, що у нього була манія того, що як його треба поховати, як це має бути відбуватися, ну, таке все інше. Ну, це якраз, є, не, це якраз це... трохи така попсова легенда, включно із легендою, до речі, про його ексгумацію. Ні, справа полягає в тому, що дуже банально, справа полягає в тому, що разом з синодом, значить, медиками було утворено, що для того, щоб констатувати чисто смерть людини, треба 3 дні. І, тобто, щоб не було цих неприємних речей, коли люди з тих чи інших причин патології є живими, а їх заживо хоронять. Оце було надруковано там в журналі Міністерства просвіти. От такі от речі. І, тобто, це були реальні речі, які, про які, так би мовити, ну, всі знають. Тобто це був страх, острах, який був потім організаційно, інституційно ліквідований. Я хотів тебе запитати ось таку річ. От після, скажімо, знайомства з улюбленим всіма Умберто Еко, а до того, до речі, ну, ближче, там Юрій Михайлович Лотман. Коли ти читаєш Лотмана, коментарі к Євгенію Онегіну, кома, пособие для учителей, і ти розумієш, що текст Євгенія Онегіна, який, ну, принаймні, в мої часи знали з дитинства на пам'ять, принаймні, окремими главами, що ти в цьому тексті, знаючи його на пам'ять, геть нічого не розумів, тому що всі ці коннотації, да, асоціації, запозичення, вони залишаються без цих коментарів абсолютно темними. Чи можна сказати сьогодні про Гоголя, що, не маючи такої кількості і якості коментарів, те, що ми читаємо, це, ну, теж так, знаєш, по поверхні? Значить, я хотів би розділити дві речі. Перше, будь-який літературний твір не може перетворюватися на літературознавчий супр. Ну, якщо твір читається до цього часу, це саме головний ефект, якого в нього був закладений. Якщо твір живе, а, ну, як намагався, так би мовити, розписати це, скажімо, Ролан Барт.
Він казав, що от, твір може жити цитатами. От його розкладуть на цитати. Uh-huh. І Гоголя можна розкласти на цитати. Можна розкласти там... кого? Достоєвського можна розкласти на цитати. Хіба ми не знаємо Достоєвського в цитати? Знаю. І, значить, от якісь завжди заходи проводяться ювілейні. Оце інституційна форма та визнавання цитати. От. І, а потім науковці ж намагаються відійти від цих цитат. Далі Барт казав, що от є там конотації, про які ви говорите, про які так би мовити приємно читати в тому розумінні. Ну, наприклад, Пошмейстер читав там «Таїнство природи» Карла Екартхаузена і доробив ніякі виписки, про які ніхто не знав, або читав Едварда Юнга. От, значить, візьмеш, почитаєш Едварда Юнга і, значить, подивишся, що ж там читав Пошмейстер і так далі. Але сама обсяг читання Едварда Юнга, так би мовити, і того ж таїнства душі Карла Екартхаузена показує, що ну, треба принаймні ну, якось подумати, що витратити такий великий час на його читання, так би мовити, і сам автор навряд чи, так би мовити, робив це. Тобто не треба думати, що автори читають до кінця інші твори. Uh-huh. Треба думати, uh-huh. що письменники – це, так би мовити, читачі ідеального плану. Uh-huh. От, на мій uh-huh. погляд, головна помилка Умберто Еко полягає в тому, що це змагання тих, хто прочитав більше. Uh-huh. А на мій погляд, так би мовити, не тому, що я перевершую в чомусь, я вважаю, що, так би мовити, є… Ну, я наведу приклад, щоб не бути голослівним. Uh-huh. А в 1823 році в журналі ізящних іскусств, в журналі гожих мистецтв, Зельванович Григорович, який цей журнал вирішив продовжувати після 1807 року, який викладав Буле, професор Геттінгенського університету, тобто в дусі геттінгенської традиції почав перекладати нібито роботи видатних, так би мовити, художників естетики. Ну, тоді естетика взагалі була популярною, так би мовити. Це філософія про почуттєвість. Угу. От у вас є почуття, і от дуже легко стати філософом, якщо ми розмовляємо про насолоду, скажімо. І це було, так би мовити, дуже популярно. От у нього є, так би мовити, є у нас таке зібрання творів, Юрій Ман видав редакцію. Він дуже багато зробив, і він видав естетичні трактати першої третини 19 століття. І там є робота Григоровича «Науки і іскусства», де в примітках сказано, що не зовсім не зрозуміло, на що була написана ця робота, хоча вона повторює роботу Буле в деяких варіантах. Але справа не в цьому, в тому, що хтось значить, він виявляється, що ну, Григорович написав роботу про науки і мистецтво, наша нам наука про мистецтво, що вона може дати на швидко. І от перекладається Зульцер, загальна теорія мистецтва з німецької, нібито фрагмент. І перекладається Альфред Рафаелі Менкс, відомий художник, взагалі геній. І його розмисли про розвиток мистецтва. І що говорить Григорович? Григорович, грубо говорить, так. Ну, навіть в тексті самої перекладу Зульцера ну, голову зразу доходить, як це? Людина перекладає текст кваліфіковано, да? І там присутні власні. Значить, це не переклад буквально. Це треба переказ. Перекази. Угу. Це перекази, по-перше. А по-друге, якщо особливо по Менксу, ще можна подивитися, це, так би мовити, дуже скорочені, я б сказав, умовно переклад. І сенс полягає в тому, що от є філософи, які завжди будують системи. І от вони про естетику таку ж систему побудують. Вони будуть говорити про мистецтво, і у них будуть якісь вдалі поняття і провали. Вдалі поняття і провали. Тобто вони будуть будувати весь час систему і говорити, почекайте, поки ми, так би мовити, побудуємо все. Ну, там. А художники не можуть, вони живуть
інтуїцію. І от що він зробив? Він сказав, що от є без сумніву Зульцер, видатний філософ, всезагальної теорії, das allgemeine Theorie der Kunst, мистецької краси, allgemeine Theorie. А є, так би мовити, Альфред Рафаель Менкс, ну, його називають саксонським, я не їх художник, геній. Взагалі вони там, Вінкельман, Менкс і, так би мовити, Зульцер, вони придумали барокко. Зібралися і придумали. Він говорить, що я поєдную ці дві фігури. От те, що говорить Зульцер, а що він говорить, що загальна історія мистецтва може бути викладена дуже просто. Що грецька, давньоримська живопис, який коментував, так би мовити, події, легендарні події, тобто міфологічна галерея, да, він би швидко вичерпався, тому що він був дуже фінансово, так би мовити, витратним. Війна з Персією коштувала стільки, скільки, так би мовити, іноді картин. І тому, так би мовити, захоплені цим насолодою свого вільного часу, як, перш за все, еліта, яка займалася тим, що будувала з мармуру будинки і бронзи, закинула живопис. І цей живопис, так би мовити, деградував. І там є історія цієї деградації, вона писана, так би мовити, більш-менш філософськи. І історія деградації описана ким? Менксом. І от він перевіряє цю історію деградації Менксом, історію деградації Зульцером. І там дуже цікаві речі. Що врешті-решт картини опинилися в трактирах. А Гоголь, як відомо, у «Мертвих душах», приїжджає перша картина з німфою з великими грудями, і виходить, так би мовити, в картину. Потім починається, що пробуджується інтерес у меценатів до картин, але вони попадають в руки до кого? До цих кумів-вояжерів, які їм розповідають, яку колекцію куплять. Тобто, чудово. Про що я можу сказати? Що якщо ви прочитаєте уважно Менкса, і, точніше, цей переклад, і накладете, то ви побачите історію зустрічі того ж Чичікова з живописом, по-перше, в трактирі, по-друге, дещо в іншому варіанті, зовсім під іншим кутом, у поміщиків, перших п'яти поміщиків, але це йде через Хогарта. Переклад Карла Густава Ліхтенберга, який зробив Жуковський і надрукував в журналі «Вісник Європи», дуже скорочені варіанти, тому що в Ліхтенберга три томи, от, про Хогартові картини. От, і це дійшло. І там є історія афіши, історія театру. Там сказано, що сказано у, скажімо, того ж Зульцера, сказано, що театри зараз, як і колись, займаються тим, що вони грають якісь драми, точніше, ну, йдуть вистави про якихось героїв, які, ну, нічого не зробили для нас. Вони якісь дивні, далекі і так далі. І що у Гоголя в «Мертвих душах»? Ну, пригоди іспанців Перу. Ти розумієш, яка історія? Оце зараз починається найцікавіше, а я тебе змушений перервати. І тому що, оскільки ми зупиняємося на комі, і мені доведеться робити якесь резюме, резюме у мене, власне, таке. Умберто Еко. «Змагання тих, хто прочитав більше». Юрій Джулай – «Змагання тих, хто прочитав краще». Я тобі дуже дякую, я сподіваюся цю розмову продовжити. От у мене 2 секунди для того, щоб нагадати, що ми говорили про Миколу Васильовича Гоголя з Юрієм Володимировичем Джулаєм. Дякую тобі, приходь ще. Дякую вам за запрошення.